Офіційна частина позаду, і ми можемо переходити до найголовнішого, до конкурсної програми. Але яка ж конкурсна програма може бути без людей, які оцінюватимуть ваші виступи? На наше свято ми запросили людей, які гідно оцінять мистецтво хореографії, музики та сценічного костюму. Отож, зустрічайте оплесками наше вельми шановне журі. Голова журі, народний артист України, головний балетмейстер Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» Іван Бурлюк, місто Івано-Франківськ, Україна. Заслужений артист України, доцент кафедри хореографії Київського університету імені Грінченка та Національного педагогічного університету імені Драгоманова, головний балетмейстер оперної студії і старший викладач кафедри оперної підготовки та музичної режисури Національної музичної академії України Чайковського, член правління Київського відділення хореографічної спілки України, балетмейстер-постановник В'ячеслав Вітковський, місто Київ. Президент Всесвітньої асоціації виконавчих мистецтв «ВАПА ВОРЛД», президент Кавказької асоціації міжнародних фестивалів, президент Всесвітнього союзу діячів хореографії, віце-президент Всесвітньої ради культури та мистецтва, володар ордену «Мальтійський крест», володар золотої медалі Папи Римського Франциска та золотої медалі ЮНЕСКО, суддя міжнародної категорії Арман Гукасян, місто Єреван, Вірменія. Середу національної спілки хореографії Буковини, балетмейстер-постановник, художній керівник Народного художнього колективу «Україночка» Тетяна Горошевська, місто Чернівці. Заслужений артист України, головний балетмейстер Черкаського академічного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Володимир Татарінов, місто Черкаси. Заслужений артист України, головний балетмейстер заслуженого академічного поклонського ансамблю пісні і танців імені Кушніренка Леонід Сидорчук, місто Чернівці. Заслужений артист України, відмінник освіти, художній керівник ансамблю народної музики «Флай» Чернівецької обласної філармонії Микола Гакман, місто Чернівці. Категорії, член правління Національної хореографічної спілки України, продюсер, режисер-постановник, хореограф, президент міжнародних фестивалів «Джерело надій» та «Ластівка Денс Фест» Світлана Кузьменко, місто Чернівці та Київ. Ось такий на сьогодні зірковий професійний склад. Ми наразі бажаємо всім вам цікавої та плідної роботи. Маємо надію, що це йде. Ми оплески всіх глядачів, запрошуємо вас пройти до зали на свої робочі місця.